Как Лукашенко, надо уже куда-то там на помойку истории. Ну сколько можно сидеть? Нормальный дядька. Говорили раньше, а сейчас, разные говорят. Лучше пока пусть будет батька, чем Майдан. Он не вечный. Все изменится, все будет прекрасно. Я особисто, як і президент, не визнаємо президентом Лукашенка. У нас з вами дуже великий кордон, близько 1000 кілометрів, це небезпека. Ми зараз оточені з усіх сторон. Придністров'я, Крим, Донбас і вже Білорусь. Звісно, що слухали інтерв'ю Лукашенка з приводу Крима, що він вважає де-факто і де-юре його російським, що він планує з президентом Путіним його відвідати. Бачимо багато білорусів на акціях в Києві з прапорами. По місту бачив в центрі біло-червоні прапори. Білорусів ми любили і любимо, а Лукашенка не розуміємо. У меня всегда было положительное отношение к Беларуси. У меня очень много друзей из Беларуси, родственников. И вне зависимости от того, какая ситуация там происходит, я с людьми ссориться не собираюсь. И то, что президент собирается наш вообще рвать отношения с Беларусью и воевать с теми, с кем всю жизнь были нормальные отношения, я, честно говоря, отношусь к этому очень негативно. Ну что, белорусы это мои братья, мы один народ. Поэтому я поддерживаю белорусов всегда. Главное, чтобы, скажем так, они не напоролись на такой Майдан, как у нас в Украине. То есть я считаю, что лучше пока пусть будет батька, чем Майдан. Так будет спокойнее. Он как бы сохраняет народ на самом деле. То есть я за Белоруссию и Россию. Я считаю, что вообще мы один народ. Наша страна Русь. Так что Беларусь это последняя страна, у которой содержится корень Русь. К белорусам хорошо отношусь. А, честно говоря, в политику сильно не вникаю других стран, поэтому как-то так. На самом деле это очень больная тема, я с Луганска. Мне пришлось уехать в свое время оттуда по определенным причинам, поэтому отношение к белорусам непосредственно как к людям замечательное. Очень много умных, хороших людей, как по мне. Политика, она плохая, больше сказать нечего. Диктатура, как по мне, здесь неприемлемо это. Я розділяю Лукашенка і Білорусі. Я знаю дуже багато білорусів. Я сприймаю білорусів як таких дуже законопослушних людей. Я з ними часто спілкуюся. Мені дуже шкода, що вони в такій ситуації опинилися, не можуть там протидіяти тому, що є. Але я дуже сподіваюся, що я не знаю, чи буде опозиція, чи трапиться якась там ситуація, коли білоруси все-таки якось на наш шлях навернуться. Тому що я зараз, чесно, маю дуже багато там друзів, дуже багато колег, і з тими, що я спілкуюся, там просто люди перебувають в стресі і в такій ситуації безвиході і безпомощності, тобто отчаяння такого. І це просто мені дуже прикро. І вони кажуть, ви якби українці можете на Майдан вийти, а ми так собі не можемо дозволити, то що таке безсилля ніби як уже. Я вообще считаю, что таких как Лукашенко, надо уже куда-то там на помойку истории. Ну сколько можно сидеть? Надо освободить место молодым, прогрессивным. Что могу сказать еще? Жалко народ, жалко, что так происходит у вас. Не хочу, чтобы было так, как у нас. Жалко, если гибнут люди от того, что какие-то самодуры у власти. У вас народ более терпеливый, у нас все такие взрывные люди, у нас не терпят, если что-то не так. Лично у меня абсолютно никаких изменений. Это политика, это все меняется. Лукашенко сейчас с Путиным рассорится, через месяц он скажет «я за Украину». То есть, как повернет, как подует ветер, с какой стороны, это марионетки все. Поэтому такая позиция моя. Нормальный дядька. Говорили раньше, а сейчас, разные говорят. Кто-то говорит, что он плохой, кто-то говорит, что нормально. Как вам сказать, всегда было хорошее отношение, честно говоря, но в последнее время, с учетом того, что он начал делать, немножко изменилось в негативную сторону. Но не могу сказать, что окончательно.
Ну, у нас была тоже похожая ситуация. Вот. Но у нас поддержка была, скажем так, с Европы Запада, поэтому мы выстояли. А у вас поддержка с России. И здесь никуда не денешься. Слідкуємо за подіями в Білорусі. За політв'язнями також. Він давав інтерв'ю BBC, розповідав, що це західні агенти. Ну, моніторимо. Я думаю, що більшість українців свідомих слідкує за ситуацією в країнах-сусідах. Ну, это плохо, невыносимо, неприемлемо, опять же. Это очень плохо. Всю жизнь не будешь убивать всех. Ну, на постсоветском пространстве это принято, наверное, у руководителей. Вот. Но в результате происходит то, что происходит. В конце концов, может произойти переворот. Но только переворот не в том понимании, которым трактует само государство, а в том понимании законный, ну, волеизъявление людей происходит. И все. Мне кажется, это так. А я знаю, айтішники теж там, да, і якби, ну, такі незаконні речі, те, що я бачу там по роликах, ну це просто жах. І я не розумію, чого ну, міжнародна спільнота, навіть як-то от, у нас вони кажуть, ми обеспокоєні, то щось в сторону Білорусі навіть якось і не обеспокоєні. Якось, ну, мені здається, що ну, ніхто країну не підтримує. Ну, зараз у вас відбувається аншлюз повністю Російської Федерації. Вас поглинають, у вас спільне навчання. Лукашенко вже нікуди діватися, Захід його не визнає, США не визнає, Китай та Росія. В поганій ситуації, я вважаю, зараз знаходиться білоруський народ, мова знищується. Я не знаю, наскільки хватить у людей запалу, от, але ну, от, те, що я говорю, вони кажуть, нам, звісно, аби більше такого революційного духу. От, тому що ми дуже спокійні, якби, да, от. Ну, що спокійні, так що воду тепер возити, що спокійні. Ну, я не знаю, хоч іди допомагай там революцію робити. Я за белорусский народ. То, что Лукашенко там свою линию гнет, он не вечный. Все изменится, все будет прекрасно.